Слава Ісусу Христу! Чистовані русинки, русину і всі наші делегації, наші гості. Я довго не буду вступати, бо вже предупреждавуть. Я хочу нам повісти ті слова, що тільки вступав отець Димитрій. Я на свою біді спитався те, що здівався над нашими русинами. У мене робили вдома обис СБУ. Що я зробив кому? Я їм так повім, що ми вважаємо Україну, український народ. Но навіть порядок в Україні, а не лізьте на нашу землю. І більше знали єно, бо ми ніде не казали, ось ми є меншину. Ми на свою землі більшинство, бо це земля наша, ніча. Я їм казав, ми вас арестуємо. Мене за що? Ви розстріляйте мене вже в мої руки. Такі говляро пише 10 чоловік на мене. Того прийшли мене пуджати. Бог вам суддя. Ви ще будете дуже плакати за свої діла. А я кажу, а він каже, тому що ви вступаєте проти держави. Де я проти держави іно слово повів? Я говорю за нашу історію, а ви то читайте за політику. Не буду дуже много говорити. Кажу, що отець Димитрій перше казав, що як вони ввели наших людей, або наші люди нас так і давили. Або нас хотіли уничтожити. Но цього не буде. Господь Бог на небі, лемся найдете на іного великого Господа Бога. Беріть, я тут 25 років був в цьому домі директором. І я тут був. Була свобода. Тепер нам уділяють на нашу землю національну меншину. Та разві афганці це національна меншина? Бать, допустим, там пенсіонерів меншина, бать, чорнобильці, це меншина. Меншина то є, хто прийшов на нашу землю, і хто меншинство є. От, допустимо, українці – меншина на нашу землю. Так як усі прийшли сюди, а ми, корінний народ, ця земля є наша. І нічого більше, крім нашого русинського народу. Я золоті більше не буду говорити, я вам дуже дякую, але я кажу, я спитав на своїм, що вони в мене прийшли в Гувері 2 години робити, перевертати в мене все так. Куди ця держава? Цивілізована, яка в неї буде права, цивілізована держава, щоб у ній существувало верховенство прав. Бо це є перше, свобода слова, права чоловіка, а ви нарушаєте мої права. У мене у хижі вдома, у квартирі. От так що, дякую, дорогі русино, най їм Бог буде суддя. А ми були русинами, є і будемо, і ми за свого цивілізованим путем, мирним любимо, що ми будемо мати ще свою ту верність, що ми мали свою республіку, свою державу. Дякую за це.